Володимир Молоков пішов до військкомату у перший день Великої війни. Каже, вагань не було жодних, адже не міг дозволити ворожій нозі вступити на рідну землю. Втім, уже ввечері 24 лютого усі бригади та навіть резерв були сформовані. Та для Володимира знайшли місце у 31-й бригаді Національної гвардії. Його одразу забезпечили зброєю та екіпіруванням. Увесь перший рік повномасштабної військовослужбовець залишався у Дніпрі, патрулював та охороняв спецоб'єкти. Та все ж із побратимами рвались на фронт. Та навіть заздрили тим, кому вдалось туди відправитись, розповідає Володимир. Якщо завтра щось не зміниться, то плюнемо, заберемо речі, між собою розмовляли, заберемо речі і підемо з ними, з хлопцями. У нас була така невеличка заздрість, що вони вже поїхали десь. На початку 23-го року Володимир пройшов навчання на навідника-оператора бронетранспортера, а у 20-х числах квітня вже викликався поїхати на бойове завдання під Кремінну. На лінії зіткнення велись важкі бої. Страху не було, страх більше був, що міномети їхні працювали, мінами нас крили. І куди вона впаде, ти тільки десь чуєш, що воно десь воно щось свистить, ото пригнувся та і все. Там більше куди ти впадеш? Воно може тобі на голову звалитися, а може десь за кілометр, може за 100 метрів десь впасти. Володимир виводив своїх із пастки та навіть врятував побратима. Став і побіг поранений. Я за ним, я його вивів, бачу, що він вже каже, я зараз пливу, зараз втрачу свідомість, треба щось робити. Я йому знову ж таки наклали турнікет, ще один. Потім знову ж артобстріл, снаряди, міномети, прилетіла міна, і я вже не пам'ятаю. А далі важка черепно-мозкова травма та не одна операція. Перебування на фронті далось у знаки й гострим бронхітом та ендокардитом. Однак цей період не став переломним для Володимира, адже протягом усіх нескінченних місяців лікування поруч були вони – дружина та діти. Я цілими днями була там, з утра до вечора. Потім вечором я уїжджала в гостиницю. Научились ходить постепенно. Через півтори тижні ми навчились ходити. Для власних дітей Володимир – справжній супергерой. Я прощаюсь з татою, тому що він спасає нашу країну від руських. Ну, я по ньому дуже сильно скучав, навіть високо, до папи повернувся. Мама не знала. Діти гордяться дуже. Всім розказують, мій тато – герой, мій тато – військовий. Я коли виросту, теж буду такий, як тато. Дев'ятирічний Тимофій хотів би піти стопами батька. А от його шестирічний брат Микола героїчно ризикувати життям ще не готовий. Тому що це слишком опасно. Його можна помієти. Неожиданно ракета прилетить можна. Виховати дітей, допомогти їм вивчитись та знайти себе – це головний план у сім'ї Молокових. А також усі четверо чекають на умріяну перемогу, адже впевнені, лише вона подарує світле та щасливе майбутнє. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».